Крізь полум'я і дим вони пліч-опліч тримають стрій. Слова пісні, які надовго закарбуються у пам'яті кожного українця. Коли багато так у світі зрад. Олексій Крюк – військовий. Любов до музики перейняв від батька. Ділиться, з настанням Великої війни часу на співи не лишилось, бо ж головним стало боронити нашу державу. До лав ЗСУ пішов добровільно. Нині служить у 59-й бригаді імені Якова Гандзюка. До цього часу вже були втрати і, дивлячись на короткий проміжок часу, там, условно кажучи, за півтора-два тижні, але, побачили дуже багато такого болісного. І в той же час те, що споріднювало нас взагалі як націю українців. Брат, сьогодні ти для мене просто брат. Коли багато так у світі зрад. Під канонади вибухів, у перервах між ворожими обстрілами і всього за лічені години. Так і народилася пісня «Побратим». Вона була написана у березні місяці 22-го року. Але от таким чином ми зуміли написати музику, записати її. Ну і потім далі судьба побратима була доволі така якось незвична. На пісню «Побратим» ми вирішили все-таки відзняти кліп, муд-відео. І у результаті мільйони переглядів у Ютубі та Тіктоці. Пісня стала справжнім гімном військових. І нині «Побратим» лунає всюди. З вуст дітей, на радіо та навіть у волонтерському хорі Дніпра. Брат, я відчував завжди твоє плече. І бачив блиск сміливих тих очей. Вони – волонтери, які ще з 2014 року допомагають нашим хлопцям на фронті. Їхній музичний шлях почався випадково – з концерту пісні «Народжені в АТО». Кажуть, нині вони – єдиний в Україні волонтерський хор. За їхніми плечима – десятки концертів і понад півсотні каверів. До початку активної фази, до вторгнення, ми активно виступали. Їздили на фронт, куди можна було доїхати, там Навахо, Щастя, до бригад і виступали перед хлопцями. Виступали на полігонах, їздили в шпиталях військових. Ну, як можна, бо пісня – це також є зброя. Серед репертуару і пісня «Побратим». Євгенія каже, її почула по радіо. Згодом ідею принесла у колектив. Волонтерський хор зробив кліп і кавер. Знайшла у Фейсбуці автора цієї пісні. Безпосередньо зв'язалася з ним. Дякую йому за щирість, доброзичливість. Він одразу погодився, щоб наш хор виконував цю пісню. Олексій ділиться, кавером на пісню був приголомшений. Пісні вони на то є, щоб їх люди співали, переспівували. Це безпосередньо народне визнання. Тому було дуже-дуже приємно. Я кожен раз, коли бачу такі переспіви, це можливо моє таке внутрішнє, але правда, от мені до мурашок воно так глибоко торкає. На кадрах кліпу символічно показали 59-ту бригаду, в якій служить Олексій. І виявилось так, що один з учасників хору, його побратим Іван, ділиться, до колективу потрапив випадково. Вийшло це так. Таня Бондар опікується нашою бригадою як волонтер. І оскільки було розпорядження командира провідувати наших поранених в шпиталі, я раз на тиждень приїздив. І Таня запропонувала підсилити хор волонтерський чоловічими голосами, оскільки їхня частина чоловіча пішла на фронт. Українська музика, створена на фронті, все більше популяризується. Олексій Крюк впевнений, для кожного вона має свій сенс. Хтось втратив, а хтось знайшов свого побратима. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим. Це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим. За кожного помстим, побратим. Альбіна Гриненко, Юрій Смирнов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».